шлюбі покажемо ж таку стильну яскраву демі-сезонну курточку для хлопчика від бренду Лупілу. Вона є достатньо легенька, тому підійде для весни, а також осені. Зверху йде ось такий якісний, дуже приємний на дотик поліестеровий матеріал. Всі шви дуже якісно прошиті і маємо такий яскравий червоний колір, дуже класно виглядає. Спереду є ось такі дві кишеньки прорізні, достатньо місткі, і на рукавчиках у нас тут такі легасенькі манжетики для захисту від холоду та вітру, і на кінці виробу також. Зручно розчіпається за допомогою замочка, захистом від прищеплень. Ось так. Всередині йде дуже гладесенька, дуже приємна на дотик поліестерова підкладочка. І додатково ще маємо на понівач тонкий шар силікону для захисту від холоду. Капюшончик також у нас йде утеплений з поліестером, достатньо місткий і має також ось такі резиночки, щоб ніякий вітерець не проникав. Капюшончик не відщіпається. Курточка дуже яскрава, стильно виглядає і також буде тепленькою та практичною. Щоб вдало обрати її розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!